Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, зараз долучається до нашого ефіру. Пані Ірино, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю! Слава Україні! Пані Ірино, от ми зараз побачили сюжет про евакуацію маленької дівчинки з Маріуполя. А в чому от, власне, складність евакуації саме дітей? Тут має йти мова не про тільки тих дітей, яких евакуювали рідні, наприклад, от як в цьому сюжеті тітка, а й про тих дітей, які перебувають у дитячих будинках, у будинках сімейного типу. В цьому і складність, що їх треба перевозити групами, для них потрібен спеціальний транспорт, бо подекуди дітки хворі, так, мають певні хвороби, які потребують додаткової уваги і опіки. І найгірше, що подекуди вони потребують додаткових безпекових умов, так, це мають бути діти, які мають своїх опікунів, але у опікунів буває так, що є теж свої діти, свої сім'ї, тобто дитячі будинки – це специфічна форма опіки, але я, зокрема, цим займаюсь і займаюсь безпосередньо. Ми вже сьогодні евакуйовуємо з прифронтових територій наших діток. І от буквально сьогодні ще чергова партія діток, 75 діток, поїдуть за кордон на лікування, а потім і повернуться разом з своїми вихователями. Якщо я не помиляюся, ви днями були в сиротинцях? Там зараз йдуть неподалік бойові дії і зустрічалися, власне, із дітками. Розкажіть, будь ласка, яка там ситуація? Чи виїхали ті діти? Власне, я про них і говорю. Сьогодні вони виїжджають, але окрім тих діток є і інші регіони. Загалом ми зараз займаємось евакуацією 10 будинків сиротинців, так, будинків дитини. І я сподіваюся, до кінця тижня ми цей процес, цю спецоперацію завершимо. Всі дітки будуть в безпеці. І головне, дякую вихователям і керівникам, які погодились поїхати своїми підопічними і проживати з ними стільки, скільки буде потрібно, щоб потім їх повернути назад. Пані Ірино, а як впливати, наприклад, на тих батьків, які от не хочуть виїжджати? От, наприклад, наш військовий кореспондент Руслан Сміщук буквально 2 тижні тому робив матеріал з Лисичанська, і там от чутно вибухи, і дітки бігають по вулиці. Він спитав батьків, чому вони не виїжджають, і вони кажуть, ну а куди ми поїдемо? От як впливати на таких батьків? Тому що діти, по факту, стають заручниками таких батьків. Ви праві. І, на жаль, закон ніяк не регулює це питання. Є ініціативи, я знаю, оборонного комітету, які намагаються врегулювати це питання в примусовому порядку, якщо є таке рішення, так, голови ВЦА, до прикладу, або голови, або керівника, хто займається питаннями евакуації, але це теж питання межі, так, наскільки це можливо на практиці реалізувати. Тобто змусити зараз за нашими законами не можна. Можна лише переконувати, можна лише, так би мовити, просити евакуюватись. І найбільше, ви зараз правильно привели приклад, це Луганська область. Мене дивують батьки, які, перебуваючи під обстрілами, дітки подекуди більше 2 місяців знаходяться в підвалах, не бачать сонячного світла, хворіють там, а батьки все одно не приймають рішення евакуюватись. Вкотре нагадую, потрібно евакуюватись заради ваших дітей. Робіть це зараз, щоб потім не було пізно. Зараз складна ситуація не тільки в Луганській області, але й в Донецькій. От, наприклад, Слов'янськ став вже прифронтовим містом, і от мер Вадим Млях закликав евакуюватися якнайбільше людей. Чи є зараз можливість швидко евакуювати звідти людей? Є, і це роблять. І дякую керівнику ВЦА Кириленку Павлу. Він завжди робив величезний акцент саме на евакуації. Рівно як і місцевим ОВА, так, місцевим адміністраціям, які теж займаються, допомагають евакуювати. І величезне дякую тим, хто це робить безпосередньо. Водіям, працівникам ДСНС, а також волонтерам, які, ризикуючи своїм життям, їдуть в населені пункти під щільним обстрілом і евакуюють людей. Пані Ірина, а чи є зараз підтримка для переселенців від держави? Звичайно. Звичайно, є, її недостатньо, але проблема не стільки в достатності підтримки, тобто, наприклад, ті кошти і ті виплати, які зарезервувала держава і готова допомогти нашим ВПО, внутрішнім переселенцям, почасто люди не можуть отримати в силу того, як я тепер розбираюсь і бачу, що, до прикладу, не змогли оформити документи. То не вистачало паспорта, то треба було 2 заяви, а в ЦНАПі не сказали. Зараз ми проводимо широку роз'яснювальну роботу, я взялась контролювати безпосередньо
безпосередньо цей процес. От дзвоню до ВПО і запитую, а чому ви не отримали? От, до прикладу, дружина ректора, проректора Херсонського університету, які виїхали на Івано-Франківщину. Він отримав, чоловік, а дружина не отримує, бо десь там в дії загубились документи. Це неприпустимо. Ми будемо вирішувати такі точкові питання, але від мене як від міністра чекають рішень, які допоможуть багатьом тисячам таких людей. Я не зможу до кожного додзвонитися і кожному пояснити. Тому принагідно звертаюсь до місцевої влади, до ЦНАПів, до тих, хто допомагає людям вирішувати їхні проблеми на місцях. Будь ласка, будьте більш уважними, більш ретельними, бо деколи, а зараз це часто, від вашої уважності і допомоги в оформленні документів залежить, чи будуть мати ці люди елементарне – їжу, воду, так би мовити, і елементарні засоби для життя. Ну, треба розуміти, що і за що жити там. Фінанси, от, наприклад, багато людей виїхали і тепер змушені шукати собі роботу і змушені навіть переформатовуватися. Чи допомагаєте, от, власне, з цим? Куди людям звертатися? Звертатися на 1548, короткий номер, розповідати про свої проблеми. Ми будемо намагатися допомогти кожному, до кого тільки зможемо дотягтись, у кого є проблеми. Однак з роботою це величезна проблема в масштабі держави. Так? Ми чули президента, ми знаємо, що є програма «Є робота», так, яка зараз запропонована, вона лише починає набирати оберти. Треба, щоб включались усі рівні влади. Не лише центральна і не лише уряд. Ми від себе зробимо постанову приймемо, а потім цю постанову треба взяти в руки і допомогти їй реалізуватись на практиці. Тобто я ще раз запевняю, що держава в особі уряду, в особі президента, в особі парламенту зробить все, але потрібно, щоб ми були разом з тими, хто на місцях має імплементувати такі постанови і допомагати людям. Пані Ірино, є ще одна дуже велика проблема. Росіяни викрадають на окупованих територіях людей, викрадають навіть дітей, особливо в тих сім'ях, де чоловіки пішли служити в ЗСУ. От, власне, як з цим ситуація? Чи вдається повернути тих людей і дітей, і в якому вони стані після того, як їх випускають? Вдається, але маючи таку можливість звернутися зараз до всіх наших українців, я прошу вас повідомляти, давати нам більше інформації, бо Росія не дає такої інформації щодо місця розташування, до прикладу, дітей-сиріт. І ми зараз фактично шукаємо самі інформацію, звертаємось до ворога з вимогою віддати таких дітей. І що казати, 44 дитини таким чином ми вже повернули. Я особисто цим займаюся, кожну дитину знаю, за кожною дитиною їде опікун, і ми повертаємо з Росії діток. Але це мало. У нас є дані, наша розвідка нам надала такі дані, що є 2000 дітей, які зараз там, і нам потрібно знайти інформацію про них. Я дуже прошу, якщо у вас є інформація, повідомляйте нам, будь ласка, на короткий номер 1548. Мій номер ви всі знаєте. Ми допоможемо кожному, хто до нас звернеться, хто потребує такої допомоги. Щодо депортованих дорослих. Зараз мої заступники в Нарві. Ви знаєте, це Естонія, там є величезний хаб, пункт прийому тих, хто були депортовані і змогли вибратися з Росії. Ми зараз розробляємо маршрут. Уже буквально за декілька днів будуть безкоштовні транспортні засоби, які будуть довозити наших людей і допомагати їм повернутися до України. Це все отак з коліс працює, все з коліс організовується, бо ми розуміємо, що виклики є, і вони настільки великі і масштабні, що лише нас одних буде мало. Знову ж таки, закликаю волонтерів, знаю, що вони працюють в Естонії, в Латвії, в Литві, потім в Польщі, допомагають маршрутами людям. Але, знову, маєте інформацію, що у вас депортували людей, ваших знайомих, знайомих-знайомих, подзвоніть нам, скажіть, що їм потрібна допомога, ми допоможемо з квитком, ми допоможемо з маршрутом, допоможемо з усім, чим зможемо. Пане Ірино, і хочу вас дуже коротко спитати стосовно того, що ви от повідомляли про повернення загиблих тіл наших оборонців. Власне, як з цим ситуація? І хочу зробити таке уточнення, чи звертаються росіяни про повернення своїх загиблих? Звертаються, але не багато. Я так розумію, у них інформаційна блокада йде, і вони
не дозволяють матерям звертатись напряму, пробиваються лише одиниці. Ми проводимо обміни. Обміни були уже декілька разів, як ви знаєте, і вже більше 400 тіл були обмінені, але дуже багато, так би мовити, тіл залишаються ще на тимчасово окупованій території, і ми робимо все, щоб ці тіла повернулися. Люди, яких торкнулося ця біда і страшне горе, знають, що робити. А от є люди, які чекають своїх близьких і не знають, яким чином діяти, як поступати. Є ще один короткий номер 1648, на який ви можете подзвонити. Є у нас уповноважений з питань зниклих безвісті. Ми будемо встановлювати і давати статуси таким людям, будемо їх шукати разом з вами і, сподіваюся, будемо знаходити серед живих. Бо більша половина тих інформаційних запитів, які до нас надходять, що люди зникли, ми знаходимо людей живими. Я вас дуже прошу, не, як то кажуть, залишайте це при собі, не намагайтеся в якийсь інший спосіб знайти людину. Я знаю, дзвонять шахраї, кажуть про те, що дайте, мовляв, гроші, ми вам допоможемо. Дзвонять інші люди, які кажуть, що ми займаємось обмінами тіл і так далі. Будь ласка, держава є і держава буде контролювати ці процеси. Дзвоніть 1648, разом будемо, так як то кажуть, і в біді, і в горі, і в щасті допомагати один одному. Дякую вам дуже, пані Ірино. Гарного вам дня. Дякую вам. З нами була на зв'язку Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.